Нові 300 тисяч росіян на гарматне м'ясо збирається пустити Путін. У Росії планують найближчим часом відправити на війну проти України ще 300 тисяч осіб. Про це повідомило видання «Вьорстка» з посиланням на 4 джерела в адміністрації російського диктатора та регіональних урядах, а також на високопоставленого співробітника Міністерства оборони РФ. Цитую. Міноборони планує масовий набір до армії та готується до прихованої мобілізації для оточення Харкова. На оточення найбільшого міста на сході України відправлять тих, хто зараз прикриває кордони під Білгородом та Курськом, а їх замінять строковики без місяця дембелі. І резервісти. Кінець цитати. За словами співрозмовників видання, влада сконцентрує увагу насамперед на резервістах і на громадянах, які перебувають у запасі. На війну також спробують відправити строковиків, у яких ось-ось має закінчитися термін служби. Їх, за словами оригіналу, буквально уламуватимуть усіма способами на підписання контракту. Однією з причин того, що Кремль організовує нову хвилю мобілізації, є зниження темпів набору добровольців. Як зазначає «Вьорстка», надходження гарматного м'яса у вигляді добровольців значно сповільнилися. За словами одного з співробітників пункту найму контрактників, з осені темпи надходження добровольців знизилися у 20 разів. Видання пише, що одним лише призовом резервістів та строковиків справа може не обмежитися. Так, у Москві оборонні підприємства та бюджетні організації почали активно оформлювати броню для співробітників, а у військкоматах відновлюють роботу юристи та психологи, яких залучали до мобілізації восени 2022 року. Офіційно все це робиться у рамках підготовки до планового весняного призову. Але джерела видання називають усі ці дії мобілізацію 2.0. Нагадаю, що повідомлення від експертів, аналітиків про те, що після путінського шоу, яке в країні-агресорці чомусь називають виборами, в РФ може розпочатися нова хвиля мобілізації. Російське міністерство тероризму і воєнних злочинів, яке в Росії називають Міноборони, неодноразово заявляло, що планів на масову мобілізацію немає. Але про те, як брешуть представники цього російського відомства, відомо у всьому світі і самим громадянам РФ.